Доброго дня, мене звати Павло Арданов, я голова громадської спілки «Пермакультура в Україні». Я вам хочу сьогодні презентувати наш перший проєкт з перекладу пермакультурних книжок на українську мову, книга британського автора Аранії «Пермакультурний дизайн крок за кроком». Отже, про що ця книжка? Давайте подивимося на назву. Пермакультурний дизайн. Що таке пермакультура? Це комбіноване слово, яке складається з двох: перманентний або сталий, і культура, яке може означати як землеробство, agriculture на англійській мові, так і культура в більш ширшому значенні, тобто створення людиною як систем земельних на ділянці, так і соціальних систем, які будуть діяти, функціонувати за принципами природних систем, імітувати природні системи і існувати достатньо довго. Інше слово в назві книжки – це дизайн. Чому в пермакультурі завжди йдеться про дизайн? Тому що пермакультура – це не якийсь певний елемент чи техніка, це не якийсь певний тип грядок чи лісосад. Це відповідний вибір та поєднання, тобто дизайн елементів для задоволення потреб людини, яка мешкає на цій ділянці, та природи, яка там існує. Культурний дизайн, він може стосуватися як ділянок, тут ви бачите на цьому слайді дизайн для мобільного будинку Аранії, який він розглядає протягом цього книжку, достатньо мала система, тут ви бачите, як цей дизайн був втілений, також от кілька прикладів дизайну земельних ділянок, садків. Так і більших ділянок, тут ви бачите приклад ферми, але це може бути і дизайн, наприклад, робочого місця, соціальний дизайн, наприклад, створення розкладу навчального курсу, дизайн створення музики, дизайн написання диплому або дизайн здорового життя. Інша частина назви – пермакультурний дизайн крок за кроком. Часто подивившись фільми по пермакультурі, почитавши книжки, пройшовши курси, ми отримуємо багато знань, ми отримуємо інформацію про функціональні системи, які нам хотілося б відтворити, але часто ми переповнені знаннями і ми не знаємо, як їх послідовно застосувати. З чого ж почати? І в цьому нам допоможе книжка Аранії, оскільки він створює послідовну інструкцію застосування пермакультури як до земельних, так і до соціальних процесів. Отже, з чого ж почати? Давайте відкриємо книжку і подивимось. Як ми бачимо, починається все із спостереження. Особливістю пермакультури є акцент на продумування принципів функціонування систем, акцент на створення доцільного функціонального дизайну. Чому в гарному проєкті ми маємо приділяти близько 80% нашого часу та ресурсів для того, щоб на підтримання цих систем витрачалось відповідно 20% ресурсів. А для того, щоб зрозуміти, як система функціонує, нам потрібно за нею спостерігати. Якщо це земельна система, як правило, ми маємо спостерігати за нею принаймні протягом одного повного сезону. Раніше детально розписує, як провести спостереження пермакультурному дизайнеру, який має обмежений час для того, щоб працювати з ділянкою та клієнтом. А для того, щоб менше ресурсів витрачати на підтримання систем, нам потрібно звертати увагу на паттерни. Паттерни відображають певні закономірності форм, подій або поведінки, які відображають рух енергії в природі. Під час нашого спостереження нам потрібно вміти знаходити так звані спіралі руйнування. Там, де наша поведінка, наприклад, оранка, застосування пестицидів чи гербіцидів, приводить до появища більших проблем, втрати родючості, формування ще агресивніших шкідників, ще більшої кількості бур'янів. Ці спіралі ерозії будуть першими акцентами нашого дизайну. Як правило, запобігши втраті енергії та ресурсів, ми та наші клієнти зможуть побачити швидкий позитивний ефект. Перед тим, як приступити до розгляду власних процесів дизайну, Арані приділяє багато уваги організації командної роботи.
Дизайнер повинен знати, як допомогти формувати узгоджене бачення як для родини, так і для більшої соціальної системи, наприклад, екопоселення чи багатоквартирного будинку, для яких робиться дизайн, так і всередині групи дизайнерів, які працюють над проєктом. Група найкращих професіоналів не завжди є командою, якщо у них немає узгоджених правил співпраці та взаємоповаги. Існують різні способи організації командної роботи, багато з яких розглянено в посібнику Оранжі, які забезпечують включення всіх членів команди, незалежно від їхнього характеру, темпераменту, рівня комунікабельності. Потрібно створити такі умови, щоб думка кожної людини була почута, щоб кожна людина відчувала себе частиною процесу, щоб досягти оптимального використання навичок та ресурсів команди. Багато проєктів стають неуспішними через те, що люди не змогли об'єднатися в ефективну команду. Одним із методів, які розглядає як Оранжі, так і ми розглядали на одному з наших відкритих вебінарів сертифікаційного курсу пермакультурного дизайну, це є метод драконівських мрій. Як зробити мрію індивідуума колективною мрією групи однодумців та досягти рівномірного розподілу обов'язків та відповідальності у команді. Переходячи, власне, до процесу дизайну, потрібно зрозуміти суть цього процесу. Існує різноманітні дизайнерські схеми, суть яких зводиться до чотирьох процесів – спостереження, роздумів або аналіз, власне створення дизайну та втілення створеного нами дизайну. Оранжі подає кілька дизайнерських систем. Я хочу розглянути з вами одну із цих систем. Я вже зупинився на спостереженні для земельних систем. Для соціальних систем спостереження так само є важливим. Потрібно вміти фіксувати наші спостереження, для чого можна, наприклад, використовувати карти пам'яті. Дуже важливо враховувати обмеження, як фізичні обмеження ділянки, так і фізичні, ментальні, фінансові або відсутність певних навичок у тих людей, які будуть користуватися створеними вами системами. Нам важливо, щоб створені нами дизайни були втілені. Успішний дизайн є не просто зібранням гарних ідей, але й таким, який хочеться та можливо втілити. Перші три етапи ми робимо, спостерігаючи за ділянкою та спілкуючись з нашими клієнтами. Після чого нам потрібно зробити оцінку або аналіз. Для того, щоб на основі побажань клієнта та потреб природної системи визначити ключові функції і підібрати елементи або систему для задоволення цих функцій та сформулювати цілі нашого дизайну. Наступним етапом є компонування або власний дизайн, коли ми обираємо та поєднуємо елементи таким чином, щоб вони працювали разом. І лише після цього відбувається освоєння або втілення нашого дизайну. Тут потрібно зауважити, що в природі відбувається навчання на практиці, тобто навчання методом проб і помилок. Навіть найкращий дизайнер не може точно знати, наскільки створений ним дизайн успішно буде функціонувати у ваших специфічних умовах. Тому іншим принципом пермакультури, який нам потрібно враховувати на етапі втілення, це малі та повільні рішення. Створення невеликих пілотних проєктів, які бережуть нас від великих фінансових втрат та від розчарувань. Існують такі помилки, які можна виправити, та такі, для виправлення яких потрібно змінювати всю систему, про які ми будемо жалкувати весь час. Пермакультура вчить нас вберігатися від останніх. Дуже важливо при створенні дизайну, як для себе, так і для клієнта, продумати та прописати план догляду, наприклад, календар сезонних робіт. Особливо, якщо це стосується для якихось нових, незнайомих людині систем. План догляду, яким буде зручно користуватися, і який буде на видному місці для всіх людей, які будуть користуватися цією системою або елементом. Наступним етапом, як я вже згадував, є оцінка або повторна оцінка втіленого нами дизайну, де ми аналізуємо, що працює, що не працює, намагаємось зрозуміти чому, і робимо відповідне підлаштування. Після чого цикл повторюється спочатку від спостереження.
В книзі Арані достатньо багато уваги приділяється створенню мап. Навіщо ж нам потрібні мапи в пермакультурі? Вони дозволяють нам врахувати вплив енергій, які проходять крізь нашу ділянку, які називаються сектори. Їх існує дуже багато. Якщо ми говоримо про ділянку, то це можуть бути і літні сухі вітри, і зимові холодні, забруднення, шум, зони приморозків, гарні пейзажі, маршрути комунальних мереж ділянкою. Так і скільки уваги та енергії людина може приділяти кожній зоні на ділянці. Отже, цих факторів є досить багато, щоб тримати їх всі в голові. Тому нанесення кожного фактору на напівпрозорий накладку до мапи дозволить нам сумісно аналізувати вплив кількох факторів. Комп'ютерні чи фізичні мапи не завжди реально відображають ситуацію на ділянці. Арання досить детально розглядає процес створення мапи з нуля. І я раджу кожному з вас, читаючи цю книжку, потренуватися збільшувати мапу, потренуватися створювати мапу, наносити елементи на наявну мапу. Хоча це й достатньо простий процес, проте він має свої тонкощі, які засвоюються на практиці. Багато інформації про ділянку чи соціальну систему, про обмеження та побажання ми дізнаємося з опитування клієнта. В додаткових онлайн-матеріалах до книжки є типовий запитальник клієнта, складений Аранією, але автор зазначає, що для кожної конкретної ситуації, будь-то дизайн для приватного будинку, для школи, для парку, для кооперативу, запитальник потрібно складати індивідуально. Провівши аналіз та визначивши потреби на основі побажань клієнтів, ми складаємо творчі цілі для нашого дизайну. Якщо клієнт каже про створення гармонійного довкілля на своїй дачі, можливо, він має на увазі створення саду з фруктових та горіхоплідних дерев, з багатьма квітами, які будуть квітнути цілий рік, приваблюючи корисних комах та метелки. Цілі обов'язково мають бути вимірні, щоб ми могли сказати, чи була досягнута зрештою ціль, чи ні. Причому вимір може бути різним. Наприклад, клієнт може хотіти збільшити виробництво харчової продукції на 100 кг. Це може означати посадку більше плодових дерев, більше яблунь, більше гарбузів, топінамбура, і ми легко досягнемо цієї цілі. Іншим бажанням клієнта може бути зменшення витрат на їжу на 10%. Це означає, що ми ідентифікуємо, на які продукти він тратить більше грошей, і намагаємось вирощувати ці цінні продукти на ділянці. Цілі обов'язково мають бути обговорені з командою. Наприклад, з усіма членами родини, які живуть на ділянці. Цілі обов'язково мають бути реалістичні. Досягнення поставлених цілей дає нам наснаги та надихає нас до подальших позитивних змін. Тому важливо, щоб у вашому дизайні були як короткотермінові, так і довготермінові цілі. Перше, надихнуть клієнта та покажуть йому, що ваш дизайн є справді дієвий. Так, замість того, щоб братися за багато проєктів з перекладу одночасно, ми зосередили наші зусилля на перекладі книги Арані, яка оптимально підходила нам як по змісту, оскільки це є достатньо нова та актуальна для України праця, по об'єму роботи. Книжка містить 191 сторінку, і для нас було реально закінчити цю роботу протягом одного року. Для того, щоб даний проєкт був успішним і для того, щоб могли впроваджувати наступні проєкти, ми очікуємо, що більшість тих, хто серйозно цікавиться пермакультурою, підтримає наш проєкт, придбавши цю чудову книгу. І, звичайно, що цілі мають бути обмежені у часі. Наприклад, у методі «Мрій дракона», про який я згадував на початку, кожне конкретне планування робиться на термін 6 місяців. Також нам важливо визначити всі ключові функції системи. Наприклад, виробництво їжі, приймання гостей, відпочинок, енергозабезпечення, місце для дитячих ігор тощо.
Дуже важливо навчитися думати на рівні функцій, а не конкретних елементів, про які ми чули, які нам подобаються чи які нам знайомі, для того, щоб нічого не забути у дизайні, та підібрати саме ті елементи, які пасуватимуть у конкретній ситуації. Спочатку функції, а лише потім елементи. Для виконання кожної функції можна знайти багато систем та елементів. Наприклад, централізоване, сонячне, дровяне опалення, і відповідно для кожного з цих способів є багато елементів, багато систем та виробників. В пермакультурі багато елементів відсіюється після аналізу екологічного впливу. Існує таке поняття як емергія або включена енергія від англійського embedded energy, тобто скільки енергії було потрачено на видобуток, транспортування, виробництво, збирання, розбирання, встановлення, утилізацію. Не обов'язково точно знати ці цифри для кожного елементу, але розуміння усього цього технологічного циклу дозволить нам принаймні порівняти енергію для різних елементів. Біологічний розпад, відповідно, ми намагаємось використовувати природні ресурси. Мінімізація транспортування визначає пріоритет використання місцевих ресурсів в пермакультурі. Вуглецевий слід для багатьох матеріалів, можна знайти ці розрахунки в інтернеті, також він дозволяє нам зробити таке от порівняння. Екологічний слід, тобто скільки ресурсів, скільки землі, скільки води використовується на виробництво чогось, також може нам допомогти зробити вірний вибір. Етичність бізнесу, ставлення до довкілля, до працівників, до місцевої спільноти, можливо, благодійна діяльність, як у випадку громадської спілки «Пермакультура в Україні», це мережа магазинів органічного харчування «Турбутік», які, зокрема, підтримали і видавництво цієї книжки, спрямовує нас до дрібного місцевого бізнесу. Обравши елементи для виконання кожної з ключових функцій, нам важливо утворити взаємозв'язки між елементами та розмістити їх в оптимальних місцях. Тому наступною стадією дизайну, яку розглядає Аранія після аналізу, є розміщення. І одним з численних методів розміщення, розглянутих в книжці, є метод виключення Макхарбе. Коли ми виключаємо всі зони, в яких розміщення елементів на ділянці неможливе, але або не дуже вдале, лишаючи обмежену зону на ділянці, в межах якої ми можемо підібрати розміщення, враховуючи інші фактори. Завершивши дизайн, ми складаємо дизайнерську пропозицію. Арання пояснює, які саме мапи мають бути включені туди, які додаткові матеріали, як краще працювати над дизайнерською пропозицією і яким чином її можна представити. Можна малювати ескізи від руки, можна використовувати комп'ютерні програми, тому кожен дизайнер, залежно від вмінь та уподобань, може знайти оптимальний метод. Якщо ми розробляємо проєкт для себе та часто розробляючи проєкт на замовлення, дизайнер потрібен вміти розробити схему втілення проєкту, яка може бути достатньо складною для великих ділянок, де задіяна велика кількість спеціалістів, під робочий графік який ми маємо підлаштувати нашу схему втілення проєкту. Тому Арання вчить, яким чином визначати окремі завдання, розбивати їх на задачі та підзадачі, розміщувати задачі на часовій шкалі, враховуючи взаємозалежності, та визначати загальну тривалість проєкту та критичні фази, які потребують більшої уваги та більшої кількості ресурсів. Книга Арані є дизайнерським посібником, який зручно завжди мати з собою, працюючи над проєктом. З книгою дуже зручно працювати. Зміст є достатньо докладним, тому вам легко знайти саме той розділ, який вам потрібен в даний момент. Для легшого пошуку розділів кожному присвоєна картинка, за якою ви легко знайдете потрібний розділ, гортаючи сторінки книги. Книга супроводжується багатьма ілюстраціями, багато з яких я вам продемонстрував, та кожен із етапів дизайну супроводжується підсумком та діаграмою, де весь процес візуально представлений на одній сторінці. В той час, як сама книга коротко та візуально представляє процес дизайну, детальний опис протоколів, дизайнерських методів,
та повнорозмірні малюнки і діаграми представлені у додаткових онлайн-матеріалах, які знаходяться у вільному доступі за цим посиланням. Окремий розділ книги представлений дизайну соціальних систем, отже книга вчить комплексному застосуванню пермакультурного дизайну. У описі до цього відео знаходиться посилання на інтернет-сторінку на сайті громадської спілки пермакультури в Україні, де ви можете більше прочитати про цю книгу та зробити її замовлення. Дякую за вашу увагу та бажаю вам успішних дизайнів.